Значить, на даному відео буде провірка січок накала автомобіля Volvo. Ну, для начала я сразу говорю, що оця от з красним, з червоним ободком, да, оця, вона не робоча, це фірма Swag. Оця друга, вона робоча так, через раз. Тобто вона у мене деколи викидувала ошибку, деколи ні. Це фірма Bosch, і судячи з усього, це, ну, не буду конкретно говорити, но номер у неї як у оригінала. От. Тобто зараз їх прозвоню. От. Свічка не робоча. Не робоча. Так, стоп. Що це я? Щось не то законтачив, вона не дужна дзвониться. Беру. От, вона не дзвониться. От, вона повинна на цей корпус дзвонити. Да. Беремо. Да, дзвониться. От можна ще поміряти сопротивлення. Так, не це. Оце, да, сопротивлення. Так що... Припустимо, ця показує скільки. Ну от, 0,5-0,4 Ома, да? То, якщо взяти цю. Вона показує там, що в неї, коротше, більше мегаома. Ну, то есть, даже поміряти не можу. О, тут ще видно робочий, не робочий. От бачите, іде такий нюанс. Оце робоча свіча ниже, не робоча зверху. Наростає отака от сажа. От. Bosch. І це фірма. Верхня свіча, це буде Swag. Ну, вона в обратному цьому там намальована. В общем, я зняв з машини. Дві. Ця била ошибку постійно верхня, нижня била ошибку прошлою зимою. Вот. Потім бити ошибку перестала. 7 вольт. От, а тут що пише на Swag? На Swag. Да нічого такого, номерок і все. Ну, в общем, цей Swag не робочий. На робочій свічі 0,5 Ома. Значить, сразу же покажу. Для установки я використовував отаку смазку. А перед тим, як знімати, я використовував оцю от штуку. Інжектор, там, короче, срали-мазали. Glow-plug, dismating aid. Свічки пішли сразу, без проблем. От, вироблено в Німеччині, коротше. Такі діла. Засіб для демонтажу форсунок. От, для демонтажа форсунок. От тут такий от клапанець нарисований. Я ним пшикав де тут 4 рази. Ну от 4 рази свічки ставив я нові отакі. Ну, вони точно такі ж, як оригінали, повністю. Різниці ніякої я не бачив. Єдине, що у мене от дві різні упаковки, то есть дві одинакові упаковки, да? От, дві одинакові абсолютно упаковки. Ну, для свічей. Абсолютно ідентичні. Я не знайшов ніяких відлічень, що вони на різних заводах зроблені. То есть все, принт, шрифт. В общем, оці от кода, от якісь штрих-коди, короче. Оце, оце, оці всі номерки. Всі були однакові, но одна свіча була отака от блестяща, а одна була така, якби полуматова якась, непонятна. Короче, поки установив, всі робочі, всі роблять, ну. Ось такі діла. На всякий случай цю оставлю, ну а то буду викидувати.
не робочу. Ця ще видно, що робоча, тому що сажа на наконечнику не отложилося, а тут уже видно, що ця вже взагалі ніколи не робила. Тобто на ній вже сажа повністю покрила наконечник. І якщо запускати таку проблему, то потім свічі не викручуються. І все. І ти вже не можеш їх поміняти. І якщо починаєш міняти, ця штука обламується. Приходиться потім знімати, розбирати мотор. Або якщо це відставити, то може там наробити діло вам в моторі, якщо воно останеться, попаде там десь і, коротше, будете мати ще проблеми. Те, що таке от відео. Все.